Зима – одна з найкрасивіших пір року, проте не варто забувати, що й дуже сувора, особливо для звірів. Великий сніг ускладнює пересування деяким тваринам. Крім того, знайти їжу стає складніше. А тому в лісництвах для них облаштовують спеціальні місця для підгодівлі. В основному приходять кузуля, олень може прийти, заяць приходить на кормові віни, які ми заготовляємо, приходять, бурсук може прийти. Да, деколи бувають випадки, вовк прийде, так подивиться, ну, що там може чимось поласувати, ну, не нашими вже цими добавками. Ну, так, в загальному пташки багато, і кабан. Спеціалісти кажуть, що ці годівниці допомагають тваринам пережити саме найкритичніші періоди зими. Бо зиму вони і так переживуть. Якщо не буде якихось екстремальних опадів, вони переживуть. Але якщо випадає таке, як зими бували, що випадали метр 20, там метр 50, їм вже важко. Вони просто тоді можуть навіть від переохолодження загинути. Особливо кузулі особливо. Тому що вона сніг великий, вона просто втрачає тепло у снігу. Загалом на території Яснянського лісомисливського господарства 51 такий пункт підгодівлі. Для тварин тут є засушені кормові вінники малини, гілки з листям верби, сіно та інші їстівні породи. Окрім того, є спеціальні резервуари сіллю, адже для розвитку стійкої популяції видів потрібні мінерали. На протязі року сіль, що викладаємо. Це без усього, тому що сіль мусить бути в лісі. Якщо тварина знайде собі їжу, розумієте, що, а от солі це мусить бути, бо мінеральна підкормка це є перш за все. Безперечно, стежити за порядком у лісових угіддях та допомагати диким тваринам є обов'язком відповідних державних служб та єгерів у лісництвах. Але й допомога сторонніх людей тваринам у часи, коли їм важко добувати їжу та харчуватись, не є чимось надзвичайним. Це допоможе легше перенести морози та зберегти життя тваринам до моменту, коли вони знову зможуть самі добувати собі харч у звичний спосіб.